Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Сьогодні ми з вами займемось тим, що продовжимо йти по підручнику для 10-11 класу. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це комп'ютерні моделі та комп'ютерне моделювання об'єктів і процесів. За традицією відкриваємо наш підручник і використаємо його знову ж як гід у вивченні цієї теми. По-перше, слід визначитися з тим, що таке моделі та моделювання. Коли ми чуємо слово модель, у нас в уяві виникає зразу або модель на подіумі, або якась марка, фірма, наприклад, модель автомобіля. Так от, оці моделі ніяким чином не відносяться до нашої теми, і в нашому випадку модель – це спрощене, як правило, представлення якогось явища, якогось процесу або об'єкту. Приклад, всі ми бачили і знаємо, а можливо в кого навіть є дома, глобус. Ну, я намалюю його так схематично, тут якісь материки, тут океани. Глобус він, як то кажуть, і в Африці глобус. Бувають маленькі, бувають великі, бувають сувенірні якісь малесенькі глобуси, скляні, пластикові, з високою деталізацією, але все рівно, яким би якісним він не був, це лише модель, спрощена, зменшена, яка дозволяє уявити, наприклад, розташування материків, яка дозволяє визначити дуже приблизно відстань між якимись точками. Тобто вона використовується для того, для наглядності, для навчання, для визначення, наприклад, куди помандрувати, в яку країну, і все. Чому вона спрощена? Тому що вона значно менше нашої Землі. По-друге, форма глобуса, як правило, кругла, а Земля, як відомо, вона має і гори, і плоскі поверхні, і морські впадини дуже глибокі. Але на глобусі цього всього не передано. Тобто це так звана спрощена модель, причому модель фізична. Є, наприклад, моделі автомобілів, ну я отак намалюю, які можуть розглядатись як іграшка, а також можуть бути колекційними, виставковими і таке інше. Це фізична модель, яка копіює реальне явище у якихось спрощених деталях. Де використовуються такі моделі? Наприклад, та ж сама модель автомобіля, ну, може мати різну форму. От, наприклад, якийсь гоночний болід, я його отак намалюю. І є два конструктора, який каже, ось така форма буде економічна, швидка і взагалі класна. А другий каже, така форма буде класно. Так от, щоб не виготовляти готові повністю автомобілі, не витрачати величезні гроші на випуск першого зразка і його тестування в реальності, виготовляють невеличкі модельки, ставлять їх в аеродинамічну трубу, ну, тобто труба, в якій отут створюється вентиляторами потужними поток повітря, ставлять сюди автомобіль, такий іграшковий, ну це, звісно, схематично. Потім сюди чіпляють динамометр, який показує силу спротиву повітря. Один автомобіль відтягнув динамометр на більше, тобто опір повітря цього автомобілю більший. Інша модель, наприклад, дає менший опір, тобто її форма більш аеродинамічна. Таким же чином випробовують форми крил для самольотів, можуть провести експеримент по стійкості будинку, на який діє там вітер, і таке інше. Тобто за допомогою фізичних моделей можуть визначати ті чи інші параметри об'єктів. Знаходити, так би мовити, оптимальний розмір, оптимальні форми і таке інше. Це один з прикладів. Інший приклад фізичних моделей – це, наприклад, архітектурні макети. Всі бачили по фільмам, робиться така площадка, на якій з якогось там, наприклад, з пінопласту ставляться макети будиночків, ставляться ліхтарики, промальовуються доріжки, там якісь дитячі майданчики. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб показати тим, хто буде будувати, вкладати гроші в цей проект, наскільки він привабливий. Тобто, якщо показати просто креслення, людина, яка не архітектор, яка не вміє читати креслення, вона просто не зрозуміє, що їй показують. А от такий макет дає повну уяву пробудову. Тобто це модель, наприклад, якогось кварталу. Роблять також макети будинків достатньо точно, щоб, наприклад, людина, яка хоче собі замовити, могла подивитись, як він виглядає з різних сторін. Інша справа, що зараз це вже не оптимально, тому що комп'ютерні технології дозволяють зробити це набагато краще. І от ми підійшли вже до розгляду того, що таке комп'ютерні моделі і які вони бувають. Почнемо спочатку
спочатку з графічної моделі, тобто модель, яка дозволяє створити зображення у якійсь програмі і вже представляти його. Наприклад, той же самий архітектурний проєкт будинку може бути створений архітектором, який використовує конструкторську систему для розробки документації. Наприклад, в ній він робить креслення от будинку, тут передбачає вікно, тут передбачає ще одне вікно, двері, тут вікна, тут стіни виставляє, тут ще одні двері внутрішні. Тобто повністю малює план, наприклад, вигляд зверху. Причому, коли це робиться у сучасній конструкторській системі, він зразу обирає матеріал цих стін, ставить розміри, тобто тут, наприклад, 5 метрів ширина, тут 2 метри і таке інше. Тобто він фактично збирає з готових конструкторських елементів, які випускаються заводами, наприклад, залізобетонні стіни. Він обирає готові матеріали і компонує їх на цьому кресленні. Коли він це зробив, він може подивитись на креслення збоку, покрутити його так, як йому потрібно. Тут, наприклад, у нас вікно, і відповідна конструкція буде виглядати з одного боку так. Тобто він може її обертати і показувати потенційним замовникам. Причому він навіть може поклеїти шпалери, покрасити там підлогу, зробити освітлення, і це все буде візуально, можна навіть по такому будинку за допомогою різних програм пройтись, подивитись, як виглядає та кімната чи інша, оцінити зручність того, як розташовані різні приміщення. А по-друге, після того, як він цей проєкт зробив у цій системі, він отримує різні документи, які потрібні для його будівництва. Наприклад, натиснувши декілька кнопок, він отримає перелік необхідних матеріалів, він отримає вартість цих матеріалів, він отримає технологічний процес будівництва, тобто що за чим будується, і таким чином зекономить купу грошей і часу на підготовку оцієї документації. Далі, коли йде будівництво, у нього в системі є всі розміри, і зараз сучасний підхід будівництва передбачає те, що, наприклад, якщо будується багатоповерхівка, зробили фундамент, побудували перший поверх. Туди заходять спеціалісти з 3D-сканерами, встановлюють ці прилади в потрібних місцях і роблять автоматизований промір усіх розмірів, які передбачені кресленнями. Потім ці дані вносяться в спеціальну програму, і вона автоматично визначає, що отут, наприклад, стіна стоїть не на місці, там на 10 сантиметрів. Поверхня стелі прогинається. І оці всі помилки, коли вони визначаються на початковому етапі будівництва, їх набагато простіше виправити, чим коли вже побудовано 10 поверхів, і в результаті будинок виходить якимсь кривуватим, стіни нерівні, кути непрямокутні, вікна перекошені, двері не закриваються. Тобто, якщо такий підхід використовується на основі конструкторської моделі і системи контролю якості будівництва, тоді у нас витрати на виправлення будівельних помилок будуть значно меншими, а якість значно більшою. Що стосується моделей імітаційних, є відповідні програми, які дозволяють імітувати певні фізичні, хімічні та інші процеси, причому дозволяють це робити, не витрачаючи взагалі ніяких грошей на експеримент, окрім часу того, хто його проводить. Наприклад, оцю заставку я зробив у програмі Blender, і вона моделює процес взаємодії вітру з тканиною. В самому блендері сам проєкт виглядає наступним чином. Тобто я розмістив матеріал тримача прапору, розмістив об'єкт, у властивостях якого я вказав, що це тканина, розмістив на ньому зображення, розмістив, ось у нас це задній фон, а ось у нас параметри вітру, тобто він дме звідси, вказана його сила і вказаний напрямок. Коли я запускаю імітацію в цій програмі, вона у мене дозволяє зрозуміти, як тканина буде поводити себе на вітру. Причому я можу тут вімкнути різний рівень деталізації і відповідно потім побудувати імітацію уже в якісному графічному файлі і зрозуміти, як буде вести себе на вітру такий прапор. Тобто оце модель імітації. Такі моделі дозволяють зімітувати реальні процеси настільки детально, наскільки дозволяє це сама програма. І третій тип комп'ютерних моделей – це математичні моделі,
розрахункові. Що мається на увазі під математичною моделлю? Наприклад, у нас є будівля, висоту якої ми знаємо, наприклад, 50 метрів. І нас дуже цікавить, скільки часу буде летіти кулька, поки не вдариться об землю. Звісно, можна піднятись на дах такої будівлі, взяти точний секундомір, кинути кульку і слухати, поки вона впаде, і потім натиснути на кнопку. Таким чином ми визначимо час, але він буде дуже неточний. Разом з тим, з курсу фізики ми знаємо досить просту формулу, яка говорить нам про те, що висота, з якої падало тіло, дорівнює постійній силі тяжіння G, помножений на час у другій ступені і поділене на 2. Відповідно, звідси ми можемо визначити, що час падіння буде дорівнювати коренню квадратному, 2 помножить на висоту і поділене на константу g. Тобто, якщо ми знаємо висоту будинку, нам абсолютно не потрібно лізти на його дах з секундоміром. Ми можемо просто по цій математичній моделі буквально за 10 секунд порахувати час, який буде падати тіло. Чому ця модель спрощена? Як і більшість фізичних формул, які використовуються, тому що вона не враховує дію опору повітря, який буде заважати кульці спокійно падати. Якщо ж нас цікавить і цей аспект, там формула зовсім інша буде, вона повинна ще враховувати силу такого спротиву, і вона буде тоді залежати від форми об'єкту, буде залежати, на якій висоті над рівнем моря стоїть сам будинок, тобто там дуже багато параметрів і набагато складніша формула. Але все це можна описати засобами математики і, відповідно, побудувати більш складну і більш точну модель цього процесу. Причому після побудови математичної моделі ми можемо використати її і за допомогою комп'ютера скласти програму, яка буде автоматично розраховувати те, що нам потрібно. Причому, коли ми запрограмуємо оту формулу, ми вже побудуємо не математичну, а створимо комп'ютерну модель розрахунку часу вільного падіння в залежності від висоти, з якої скинули тіло. Оці комп'ютерні моделі використовуються також для проведення комп'ютерних експериментів, але це тема наступного уроку, тому щоб її не пропустити, підпишіться, будь ласка, на канал. А на сьогодні будемо завершувати. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на каналі Шпаргалка Інформатика.